Робочий день Світлани розпочинається о 8:00. Медична сестра центру матері та дитини не знає втоми, смутку або поганого настрою, адже на неї чекають її пацієнти, яким потрібна її підтримка та допомога. Обрати саме цю професію дівчину змусили обставини її родини. В сім'ї були люди, які нуждались в медичній допомозі, і це дуже сильно повлияло на вибір професії. В сфері, де працюють люди, які працюють зі здоров'ям і життям пацієнтів, маленьких або больших, в першу чергу потрібно мати велике серце, потрібно мати чоловіколюбие і вміння пожертвувати собою зачастую, починати з того, що пожертвувати обідом, ужином, сном. Нужно себе тому посвятити. Світлана працює медичною сестрою вже більше 15 років. Свого часу працювала із дорослими пацієнтами, і з дітьми. Зізнається, про вибір професії ніколи не жалкувала, оскільки бачити, як пацієнти щасливі та здорові покидають лікарню, то для дівчини найвища нагорода. Найбільший плюс і найбільший позитив від роботи – це, безусловно, виздоровівши пацієнти. Це їх щастя, радість в глазах і пацієнтів, і їх близьких. К пациентам, безусловно, привязываешься. Пациенты, которые долго находятся на лечении, они, конечно, оставляют отпечаток. Очень приятно наблюдать, когда они приходят после выздоровления, через какое-то время показываются, если это детки, то они становятся взрослыми. По-моему, в прошлом году устраивали праздник на День защиты детей. Приходили пациенты, которые родились с весом 500 грамм и выросли уже до школьников. В одній лікарні зі Світланою працює і ось ця жіночка. Лариса Олексіївна трудиться на нові медсестри вже більше 50 років. Найдосвідченіша співробітниця центру матері та дитини зізнається, що на цьому зупинятися не збирається. Адже тут вона почуває себе потрібною і тут на неї чекають пацієнти. Лариса Олексіївна зазначає, на вибір професії вплинула війна. Була війна. И как только ушли, немцев угнали и пришли наши войска, то в том местечке, славутое есть такая, был только педучилище и медицинское училище. Я выбрала медицинское училище, там год проработала, а потом в Киеве заканчивала фельдшерскую школу и там работала. Жінка говорить, незважаючи на те, що її пацієнтами є діти, працювати доводиться із малечею, і з її батьками. Інколи потрібно навіть більше уваги приділяти дорослим, аніж дітям. Незважаючи на інтенсивність роботи, Лариса Олексіївна пам'ятає практично усіх пацієнтів і дуже рада зустрічати їх вже після виписки. І зараз батьки, які вже не тільки папи і мами, а іноді бувають і бабушки, і дідусі, потому что это был 66-й год, начало, они на улице встречают и кричат с другой стороны: «Лариса Алексеевна, вы меня узнаете?» Работаем с детством и родителями, так что тут надо быть и психологом, и знание своего дела, и уметь разговаривать со старшими, потому что это больной вопрос, и не больной ребенок, это горе. А с детьми работать очень интересно, начиная от грудного возраста, но и заканчивая подростки последнее время до 18 лет. Медсестри говорять, для них робота – це перш за все ще одна родина. Тому сказати, що хоч коли-небудь їхні обов'язки були тягарем, вони не можуть. Жінки говорять, що у лікарні вони на своєму місці, і змінювати улюблену роботу на щось інше вони не збираються.